Оперативна інформація станом на 14 годину. З 5 години ранку 24 лютого Збройні сили України ведуть напружені бойові дії на напрямках висування противника. У Чорноморській оперативній зоні Збройні сили України використовують безпілотні літальні апарати «Байрактар». На напрямку Рудня, Білорусь, Виступовичі, Україна, противник намагався перетнути державний кордон силами двох танків, бронетранспортерів та автомобільної техніки. Внаслідок бою ворог зазнав втрат. Знищено 5 БТРів та автомобіль. Зупинено наступ танків противника в районі Путівль. Над Вишгородом збито вертольот К-52. За міста Генічинськ, Скадовськ, Чаплинка тривають бої. Зберігайте спокій, слідкуйте за інформацією на офіційних ресурсах. Разом до перемоги!